Вчитися ніколи не пізно. Прикарпаттів середнього та передпенсійного віку запрошують опановувати нові професії. Все у рамках освітнього проєкту «Наново», який в місті організували активісти. Кажуть, нині більшість представників великого і середнього бізнесу запрошують на роботу лише молодих кадрів, натомість після 40 знайти роботу стає важче. Тому й хочуть привернути увагу до цієї проблеми. Та не лише працевлаштування, мають ініціатор проекту й іншу місію. Це соціальна інтеграція. Це те, щоб люди різних поколінь частіше зустрічалися, частіше спілкувалися. На усіх наших програмах здається, що велика проблема в Україні є ця відсутність цієї тяглості поколінь. Бо 3 або 4 покоління в нашій країні мали починати всі наново, з табул раси. І ми розчилися навчатися один одному, ми розчилися спілкуватися між поколіннями. І, власне, оця соціальна інтеграція між поколіннями, вона нам дуже болить. Ми намагаємося її в різних своїх проєктах більше залучати. Вчитимуться учасники за спеціально підготовленою програмою. Складається вона із 4 базових курсів. Спочатку опановуватимуть диджитальну освіту, що пов'язана з IT. Втім, на таке навчання запрошують не новачків. Більшість тих, хто до нас прийде, вже має якийсь попередній досвід проходження курсів комп'ютерної грамотності. Вони вже навчилися і розібралися з поштою, з Приват-24, з газовими показниками і зі всіма іншими, але в них є дуже великий потяг іти далі. Вони не можуть отримати якусь інформацію, щоб підвищити свою цифрову активність і використовувати навички, які вони здобувають осмислено. На другому рівні учасники опановуватимуть культурну освіту. Це буде своєрідна серія майстер-класів, живопису та воркшопи. Ідеєю воркшопів буде створення об'єктів індивідуальних кожним учасником або учасницею через дослідження власного житла. Мені здається, це дуже крута ідея, тому що ці всі об'єкти не будуть викинуті після воркшопів, як це завжди відбувається, щось помалювали і забули, а можуть використовуватись в інтер'єрі і в власному житлі. Після того стартуватиме навчання з критичного мислення. Тут учасники вчитимуться розпізнавати маніпуляції в рекламі та політиці. Останній етап – майстерня столярного ремесла. Зареєструватися на курси можна на сторінці «Наново» у Фейсбуці. Участь у всіх програмах абсолютно безкоштовна. Тетяна Пасічник, Італій Магалаті, телеканал 402.